18 в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВАЙ. Віталій Півовар, добрий вечір. За останню добу у зоні АТО загинули 18 українських військових і ще 54 отримали поранення. Такі цифри озвучили в РНБО. Ще 11 військових вважаються зниклими безвісти. Уже майже тиждень і з ними немає зв'язку. Хлопці зникли після обстрілу колони терористами під Шахтарськом. Інформацію про жертви під час проведення АТО оприлюднили в ООН. За їхніми даними, в результаті бойових дій в Україні загинули 1367 людей і понад 4 тисячі були травмовані. Скільки із них мирних жителів – невідомо. Лише обстріли терористами Луганська забрали життя 102 мирних мешканців. У Горлівці загинули 33 людини і ще 129 зазнали поранень. В Донецьку лише цієї ночі загинули троє жителів міста. Ну і по Донецьку цієї ночі стріляли з авіації. Про це повідомляє прес-служба мерії. Два снаряди вибухнули у Калінінському районі міста. Від одного з них на дорозі утворилася вирва глибиною 1,5 метра та 4 метри у діаметрі. Другий снаряд не розірвався. В РНБО наголошують, українська авіація в Донецьку не працювала. Я ще раз наголошую, що наші літаки не бомблять міста. Значить, з нашого боку авіаудара не було. Радбез ООН не підтримав Росію у планах щодо України. Віталій Чуркін ситуацію бачив так: під егідою Червоного Хреста направити на Схід гуманітарну допомогу. Однак у його благі наміри члени Радбезу не повірили. Крім того, учасники зібрання засудили дії Росії. Радбез вважає, що саме Росія і є джерелом проблем в Україні. Рада безпеки ООН не підтримала російську пропозицію спрямувати до Донецька та Луганська конвої з російською гуманітарною допомогою. Голосування відбулося під час нічного засідання, скликаного на вимогу Росії. Натомість майже всі учасники зустрічі прямо вказували на саму Росію як перше джерело проблеми. Якщо не припинити це насильство, ми й далі будемо спостерігати збільшення смертей та погіршення гуманітарної ситуації. Тож ми повинні вжити термінових дій. Свого британського колегу підтримала й представниця США Саманта Пауер, вкотре закликала Росію припинити поставляти зброю та бойовиків на схід України. Учасники засідання також висловили стурбованість тим, що бойовики цілеспрямовано руйнують інфраструктуру, викрадають та вбивають людей на контрольованій ними території. А от постпред Росії Віталій Чуркін наполягав на тому, щоб направити на схід України російську гуманітарну допомогу у супроводі представників Червоного Хреста. Ситуація ж з Восточної України необхідно лише відбросити політиканство і чесно слідувати провозглашеним міжнародним сообществом гуманітарним принципам. В Україні немає гуманітарної кризи, як це намагаються подати наші російські колеги. Складнощі сьогодні існують лише у тих містах, які тимчасово знаходяться під контролем терористичних угруповань, які підтримує Росія. Виконувач обов'язків постійного представника України в ООН Олександр Павличенко також заявив, що Україна повністю виконує соціальні зобов'язання перед жителями Донецької та Луганської областей. В Україні немає гуманітарної кризи, а уряд у змозі впоратися з ситуацією. Марія Клюк, ТВАЙ. Цієї ночі терористи викрали представників Червоного Хреста. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. В полоні бойовиків – водій, перекладач та працівник міжнародної організації. Про це стало відомо з телефонної розмови, яку перехопили українські спецслужби. Де саме перебувають бранці, наразі невідомо. Ніяк не відреагував на цю заяву і комітет Червоного Хреста. Зі слів запису, знаємо, що полонених планують відправити до тамтешньої буцегарні. Алло, с красным крестом все делать. Ну, там же разобрать его, вытирать их. У нас трое сидит людей. Один водитель, и один переводчик, и один работник этой фирмы. Нам куда? Нам их закрыть внизу или... Терористи танками руйнують залізничні полотна на Донеччині. Напередодні, щоб перервати рух на станції Булавин, вони кілька разів проїхалися по коліях танком. В «Укрзалізниці» повідомляють, диверсії бойовиків призводять до серйозних пошкоджень. Чимало шляхів лишаються замінованими, без електрики чи взагалі зруйновані. Зупинка Донецької залізниці паралізувала роботу багатьох промислових підприємств Донбасу. Найбільші збитки несе сама «Укрзалізниця». Крім того, що чимало коштів піде на відновлення шляхів, зупинка перевезень призводить до збитків, рахунок яких іде уже на мільярди гривень.
У зв'язку з падінням обсягів перевезень лише за 6 місяців цього року залізниці недоотримали близько 1 мільярда гривень. Якщо ситуація в регіоні в цілому не стабілізується, то до кінця року галузь може втратити орієнтовно близько 3 мільярдів гривень. І про наслідки подій на Сході буде розмова з гостем студії. Спілкуватиметься Марія Клюк. Марія, вечір добрий тобі і гостю. Що розкажете? Добрий вечір, Віталіку. Ситуація на Сході вкрай складна. Люди там залишаються без електрики, без води та газопостачання, а подекуди і без даху над головою. Як вирішити ці проблеми та головне, де взяти гроші на все це, поговоримо із екс-міністром з питань житлово-комунального господарства паном Олексієм Кучеренко. Пане Олексію, добрий вечір. Добрий Дякую, вечір. Що приїхали. Багато людей на сході втратили житло. Скажіть, що цим людям, на що вони можуть сподіватися? Вони отримують заміну, якусь альтернативу, і буде вона безкоштовною, чи їм потрібно буде платити за неї? Ну, взагалі, що це стосується відбудови Донбасу, то в першу чергу треба там припинити війну, це зрозуміло, і припинити її, ну, перемогою, скажімо так. А далі говорити про відбудову. Що стосується зараз надзвичайних подій, то зрозуміло, що ніякої адекватної заміни там, ну, я не думаю, що в змозі ми будемо дати. І тут треба тимчасово приймати, на мій погляд, відповідні нормативно-правові акти, які б дозволяли цим людям якусь мінімальну допомогу. Давайте будемо відвертими, це ніхто там, це не неправильно, це нерозумно, що в когось зараз забирати і кидати резерв, ресурси тим людям віддавати, ну, адекватно там будинки будувати. Тимчасовий статус якийсь, це має бути соціальне житло. Треба там, так би мовити, по сусікам подивитися. Вони десь є ті приміщення і якось розміщувати їх. І я, от мені здається, що в першу чергу треба сьогодні, мабуть, і щоб наші політики, і наше керівництво відверто правду сказала, навіть не готуючись до виборів, які, ми розуміємо, за 2-2,5 місяці буде, сказала, Україну чекають дуже важкі часи. Я розумієте? Думаю, що багато людей це і розуміють. Ну, я розумію, але про це непогано було б, щоб сказали наші керманичі. Бо коли нам там кажуть, воду відключили, але 1 вересня дамо, а що зміниться 1 вересня? Ви знаєте, я не бачу там підстав. Якщо газу не вистачає сьогодні по лімітах, то, мабуть, треба готуватися і треба шукати якісь заходи. Ну, вони ж так і кажуть, що вони економлять газ саме тому, що його не вистачає. Розумієте, я ще раз і кажу, то тоді, може, не треба, я розумію, що треба гаряча вода, але в цій ситуації, може, розуміючи, що треба заощаджувати газ, то, може, ті кошти збирати, і я можу показати, скажімо, в Києві, де їх збирати, і Київрада, я думаю, знає, скажімо, з тих же самих МАФів, з тих же самих там інших тіньових схем і оборудок, парковок, з яких жодної копійки не надходить до бюджету, розумієте, збиткові ці паркінги виявляються. Ну, це вже, знову ж таки, проблеми корупції, да, які але в нас ці присутні. Кошти треба кидати тоді, бо за якоюсь міською програмою, на оновлення електромереж в будинках, внутрішньобудинкових, на підготовку до зими цих будинків. Під це треба робити ці ОСББ, розумієте? Тобто треба цю кризову ситуацію використовувати для реальної справжньої реформи. І це ми на Київ вже, розумієте? Бо все рівно, якщо не буде гарячої води або тепла, люди увімкнуться в електричний ступ. Ну, без гарячої води, звісно, погано, да, але людям на сході ще гірше, нема де жити. А люди, які зараз статус біженця мають, то їх треба по тимчасовій схемі десь розміщувати. І ми розуміємо, сьогодні немає відповіді, на який час. Тому є схема тимчасова. І скільки воно буде продовжуватися, ну, будемо сподіватися, що якийсь обмежений час. А ось як потім відбудовувати це все, я чітко можу сказати, на моє переконання, Україна сама не зможе цього зробити. Подивіться, який, ну, я маю на увазі спад виробництва. Тільки що виступала залізниця, казала про скорочення обсягів. Зв'язок там на 35% по Київстару, падіння. Хімічні заводи стоять. Тобто це буде... Де дуже... взяти гроші? Це повинні бути міжнародні розумієте, кредитори? Це буде, нам треба працювати зі світом, з Європою. Зі Сполученими Штатами, це має бути якийсь український план Маршала, це однозначно. І без зайвої зовнішньої допомоги ми не зможемо з цієї ситуації вийти. Але є приклади, я не хочу аналогії, повірте мені, проводити після Германії, Німеччини, після Другої світової війни, бо там, ну, руйнування
руйнування взагалі було величезне. І людські ресурси, і будівлі. Але ж за 5-10 років то Німеччина відновилася. І, мабуть, Україну, на жаль, чекає таке випробування. Як цю допомогу, як її зробити, щоб вона дійсно пішла не на кишені наших чиновників. Я думаю, що і не дадуть ті, хто будуть її давати. Розумієте, зараз в світі, ну, всі дуже розумні, якщо вже гроші даються, то кажуть, ми вам на НАК «Нафтогаз» даємо гроші, але ми будемо контролювати там. Ми вам даємо гроші на відбудову, але там буде повний тотальний контроль, там не буде корупційних схем. Пане Олексію, з вашого досвіду, хоча б приблизні підрахунки, можете сказати, скільки потрібно грошей, щоб відновити, багато, відбудувати Донбас? Багато. Мова буде йти про мільярди. Ну, бо мова йде, буде йти про мільярди доларів, це зрозуміло. І, ну, ще раз, перше завдання – це призупинити війну. А далі, які схеми використовувати? Ну, розумієте, це мають бути схеми якогось приватно-публічного партнерства. Мабуть, треба в концесії передавати ті ж самі компанії Луганська, да, Донецька, да, для відбудови. Треба буде знаходити схеми для відбудови і будівництва нового житлової сфери. Треба буде соціальні будинки фінансувати. Ще а раз гроші хочу сказати, де взяти навіть на це соціальне житло? Ну, повірте, не хочу пригнічувати, аналогія з Німеччиною. Знайшли вони тоді ці механізми. Це мають бути зовнішні якісь кошти, довгострокові кредитні кредити, без яких Україна не обійдеться. Чи не зажене Україна себе в боргову яму? Ми так дуже багато вже позичаємо послухайте, і в МВФ. Ну, як, це наша біда. Але, на жаль, коли ми в мирний час заганяли себе в боргову яму, бо не проводили реформи і годували наших олігархів і їх, так би мовити, тих політиків, які їх підтримували, то сьогодні ми самі зробили цю ситуацію. Сьогодні всі мають нести відповідальність. Зрозуміло, в першу чергу, це політики, це президенти, це прем'єри, це міністри. Кожен свою міру відповідальності має нести. Але ми сьогодні вже в такій ситуації, коли ми вже, ну, на превеликий жаль, навряд чи без зовнішньої підтримки вийдемо. І тому мова може йти тільки про одне, про розумне, так би мовити, організацію цієї підтримки. А я думаю, що, ну, знають в світі, який спосіб допомагати в такій ситуації країнам. Ще раз хочу сказати, на цій ситуації і має, власне кажучи, і український бізнес продемонструвати, як він може заробляти кошти і робити якісь інвестиційні програми, а не присмоктуватись до бюджетних коштів і доїти. Так, як побудований, на превеликий жаль, 90% нашого крупного бізнесу, який, на превеликий жаль, загнали. Власники бізнесу – це і ті люди, які знаходяться в політиці. Ось це і є основною проблемою. Ми втратили той момент. І всі президенти зробили величезну помилку, бо дуже затягнули приватизацію. Розумієте, якби Кучма зробив в 94-му році, коли прийшов швидку за рік, за два приватизацію, ніколи б не було такої концентрації капіталу, ніколи б не було компанії там СКМ, компанії ДФ і інших цих монопольних компаній, які в 10-х сьогодні контролюють фактично там 2/3 внутрішнього валового продукту. Оце є головна була небезпека закладена, яка рано чи пізно призвела би Україну до катастрофи. Ось вона призвала в такий спосіб. Ну, це все причини, але ми говоримо про майбутнє. Що очікувати людям, які зараз на Сході? Вони можуть розраховувати на те, що до початку, принаймні, холодів буде відновлено газопостачання, електрика? Там, де йдуть бойові дії, я не думаю, що якісь можуть бути. А у звільнених регіонах? Ну, у звільнених, я думаю, що є там нормальні, розумні. І що, до речі, донецьких чиновників, от ви знаєте, вони такі своєрідні хлопці, але вони звикли, коли їм один дядька там стукав кулаком по столу, то вони честь віддавали, бігли, бо знали, що їх, ну, не просто там посадять, а їх ще надають добре. Вони знають, як виходити з аварійних ситуацій. І в них були аварійні ситуації. В Алчевську було, в Леніна було, коли там дійсно. Вони знають. Тому їх дуже жорстко треба там в цій ситуації. Вони вміють. Вони, як кризові менеджери, ось такого от після руйнування, вони можуть це зробити. Але це будуть тимчасові якісь схеми, бо зрозуміло, якщо будинки зруйновані, якщо дійсно дуже потужні руйнування, то там тільки тимчасово можна щось вирішити. Людей треба по тимчасовій схемі дати їм можливість нормально, там, так би мовити, пройти зиму, а далі готувати масштабну програму реконструкції. Верніше, не далі, вибачте, а одночасно готувати. Чи буде для цих людей якісь, можливо, соціальні пільги, зменшені тарифи? Я не думаю, що тарифами можна гратися, бо тарифи – це економічна категорія. Якщо ми вже хочемо допомогти, то не тарифами, а адресними конкретними субсидіями, бажано в грошовій формі. Тобто людині дається кошти якісь субсидії,
і вона сама вирішує, де їй знайти місце проживання, де їй знайти умови проживання, щоб вистачило цих грошей, а може навіть і ще щось заощадити. Але це ж треба розуміти, в когось треба взяти ці кошти. А в цій ситуації, коли стагнація виробництва, коли ВВП падає такими темпами, то оце величезна проблема. І тим більше, що подивіться, що відбувається. Шалена атака монополій, до речі, за монополіями стоять хто? Ті, хто довели країну до цієї ситуації. Прізвища не хочу називати, а компанії назвав. Вони затягнули країну в цю ситуацію, а зараз одночасно зростання цін на електроенергію, не переконані, що воно виправдане. На газ не переконані, що воно таке виправдане. Відповідно, на тепло, на воду і ЖЕКи ще полізли туди, розумієте? Бо за кожним ЖЕКом, за кожною комунальною цією інфраструктурою стоять якісь місцеві такі ділки, які так само годуються, зробили централізовані схеми тіньові фінансові і годуються там. Або депутати місцевих рад, або смотрящі так звані, які вже влада змінилася 6 місяців, а смотрящі ще на воді. А схеми ті ж самі, ви знаєте. І саме тому от величезна проблема сьогодні, про яку би я волав би на кожному куту. Поверніть довіру до влади. А як це зробити? Посадити трьох своїх найкращих друзів. Ну, сказав президент. Ніхто ж за язик не тянув. Я повністю підтримую. Знайди цих трьох друзів, посади їх, так як це зробив сінгапурський президент. А він сказав далі, чому їх треба посадити. І ти добре знаєш за що, і вони знають за що. І тоді держава... І люди знають за що. І люди знають за що. А люди тоді повірять, що це реальна боротьба з корупцією. А поки ми тільки читаємо, ну, що черговий міністр, тільки що, от заходив до вас в студії, черговий молодий міністр із сцени Майдана купив собі квартиру в елітному будинку і дуже недешеву машину Lexus. Негайне розслідування, негайний перший скальп. Якщо це підтверджується, скальпуйте цього міністра привселюдно. Ну, я не маю на увазі в прямому смислі, але це має бути. І всі мають повірити, що немає закон рівний для всіх. Поки що я не вірю. Ви знаєте, на жаль, не вірю. Так само, як і значна кількість людей. І те, що, ще раз підкреслюю, через тарифи монополій йде шалений тиск на кишені споживача, який і так сьогодні на межі. У всіх же людей попадали доходи, розумієте? І ще тарифами хочуть їх дігнати. Так? Це свідчить одне, що є група людей, яка хоче свої статки зберегти на тому самому рівні, щоб підтримати свій статус. Квартири в Лондоні найдорожче, розумієте? Найбідніша країна, але найдорожча квартира в Лондоні. Я щось не бачу позиції наших урядовців, нашого президента по відношенню до цих олігархів. Що ми будемо з ними робити? Ну, вони мають відповідати за все це. А я не бачу чіткої позиції. Мене це дуже турбує. Пане Олексію, знову хочу повернутися до проблем Сходу. Ми говорили про простих людей, а інфраструктура зруйновані мости. Сьогодні от ми чули інформацію, що терористи танками руйнують залізничні колії. Все це на це потрібно розчинити. Так це само війна, це західні інвестори мають допомогти. Виженої землі. Вони розуміють, що українська армія переможе і вижене їх. Я розумію так, що буквально день-два ситуація дуже напружена, бо якщо вже всерйоз ми говоримо про миротворчий контингент, то якщо там буде миротворчий контингент, це агресія, по суті справи, це зрозуміло. Якщо ніхто не буде вмішуватися, якщо заспокоїти нашого східного цього брата в лапках, то тоді, я думаю, ця АТО має перспективи на завершення. Але те, що за цими варварами, за цими диверсантами треба буде шалені кошти, труд людський на відновлення, це вже немає сумнівів. Ще раз хочу сказати, це іспит дуже серйозний, і ми в нього заходили 20 років. Ми заходили відсутні. От всією цією попереднім життям, от 23 роки, ми доходили до цієї ситуації, на превеликий жаль. На вашу думку, зараз потрібно займатися відновленням регіону, чи все ж таки усі сили спрямувати на підтримку української армії та тих, хто змагається? Я переконаний, що якомога швидше треба все ж таки військові дії. І сьогодні знов таки читаю. Ну, нарешті президент чітко доручив міністру оборони звільнити. Мені мало звільнення, я хочу сказати, щоб вони сиділи. Звільнити чиновників Міністерства оборони, які там зовживали на закупівля. До 3 місяці вся країна знає, що там йде зовживання. На жилетах, на всі цій техніці, на постачанні на військових наших. Що таке звільнити? Це має бути трибунал військовий, розумієте? І вся країна має повірити в це. Якщо цього не буде, не буде віри, не буде нічого. А що має такого статися, щоб змінилися ті старі схеми, щоб дійсно, от як ви кажете, бажання.
Просто бажання тих людей, які сьогодні, в них є поки що довіра, немаленька довіра. І я вважаю, обрали президента, має бути бажання і негайні якісь шляхи. Одразу хочу сказати, мене особисто як людину потішило те, що обмежили чиновників Пуща Водиці. Але це не подвиг, це робота така президентська. А таких я можу вам сотні показати шляхів, які негайно треба робити. Бо це ось такий, оце одна мільйон, одна тисячна. Що, наприклад, що ще потрібно? Ну, схеми тіньові, корупційні закупівлі, ну, схеми закупки бронежилетів, ну, всі ж сміються і плачуть там, розумієте? Схеми, там, де йдуть бюджетний потік, він зараз основний йде через Міністерство оборони. Ось там шукайте, там основна корупція. Але так само всі тіньові схеми лишилися і в паливно-енергетичному секторі. Бо, ще раз, ну, ніхто ж не відповідає. Де ті люди, ось от їх прізвище кожного дня лунало на Майдані. Да? Вишки, ми ж пам'ятаємо, чиї вишки. Схеми цього молодого дарування, який володіє футбольним клубом «Металіст», а зараз він забороняє «Ультрас» входити на стадіон і кричати, що Путін не хороший чоловік. Розумієте? То хай «Ультрас» скажуть, що він не хороший чоловік і заберуть в нього цей футбольний клуб. В нього вже, в принципі, багато активів і так забрали. Мало забрали, мало. Його треба затягнути, хай відповідає. Ще раз, рішучі дії по знищенню корупції, по поверненню довіри до влади, і тоді можна йти до людей і пропонувати затягнути пояси. Розумієте? Якщо цього не зробити, це буде не економічні, а тоді інші, так би мовити, соціально-політичні рухи. А не хотілося б, країна і так в розібраному стані. Тому мені здається, ось саме така послідовність дій має бути. І дуже суттєві, серйозні проблеми, ну і претензії до кадрової політики. Я вам відверто скажу, що і до міністрів багатьох, там половина, мабуть, і прем'єр-міністр сам добре розуміє, що половина там в нього є питання до міністрів. Я думаю, так само там і до інших чиновників. І люди все це бачать дуже гостро, розумієте? Це довго не можна приховувати. Ви б змінили склад Кабінету міністрів? Однозначно. Однозначно. І голову так само? Ну, ні, я не думаю. Як моє особисто, прем'єр на своєму місці, він найбільш підготовлена сьогодні людина. Але він при формуванні уряду став заручником. З одного боку, Майдан, ну, в хорошому розумінні, але ж ніхто не хотів на Майдані поганого. Але там емоції, розумієте? Там було багато ненависті, багато там якихось емоцій таких. З іншого боку, Верховна Рада, яка є сьогодні, ну, по суті, злочинна в усьому. Ну, цей склад злочинний по відношенню до України. Це абсолютно зрозуміло. Навіть якщо вони роблять тимчасові коаліції, це виключно з однією метою. Щось домовитися по збереженню свого бізнесу або по лобіюванню своїх інтересів при тендерних закупівлях. Бо фактично всі ці депутатські групки, вони десь годуються на якихось непрозорих тендерних закупівлях. Це однозначно і зрозуміло. Тому якомога швидше треба вирішувати і нова рада, треба все зробити, щоб це була інша система. Бо якщо стара система, ну, половина пройде така сама, перефарбується, і це не буде якісний склад. А ось що стосується уряду, я не говорю зараз їх всіх розганяти, бо немає ж коаліції. Хто їх буде знімати? Нема кому знімати. Але мені здається, що помилкові певні рішення, коли вже вимагав прем'єр і урядова команда надзвичайних повноважень, скажімо, в енергетиці, да? Надзвичайних повноважень по бюджету, по фінансам. Ну чому принципові якісь кадрові рішення не було прийняті? Ну, в першу чергу, мені здається, там не вистачає сьогодні першого віце-прем'єра. Бо перший віце-прем'єр пішов на генпрокурора, і це хороший був перший віце-прем'єр для військового стану. Але для стану реформ, для стану енергетичної кризи, там має бути людина відповідальна, масштабна, яка візьме на себе відповідальність за проходження опалювального сезону. Це координація Мінпаливенерго, МінЖКГ, облдержадміністрації, районних адміністрацій, які поки що розібрані, бо немає призначень. Це координація і НКРЕ, яке до сих пір сьогодні воно покриває тіньові схеми. Ніхто нічого не змінилося. Пане Олексію, буквально коротко, одним-двома словами. Вибачте, я так вже порадив, я не прем'єр-міністр, але бувайте, розумієте? Головна проблема української влади, буквально одним словом, могли б ви описати? Вернути довіру людей. Має бути без довіри, не буде жодної реформи, не буде нічого. Пане Олексію, вам дякую за цю розмову. Дякую. Будемо сподіватися, що гроші ми знайдемо і Донбас ми відбудуємо. А якщо буде довіра, то гроші прийдуть в цю країну. У нас у гостях сьогодні був Олексій Кучеренко, екс-міністр з питань житлово-комунального господарства. Віталіку, тобі слово. Марія, насправді дуже дякую і тобі, і гостю за насправді дуже цікаву, конкретну розмову. Дякую вам.
Йдемо далі. Москва зібрала вздовж українських кордонів 20 тисяч вояків і може здійснити військове вторгнення під виглядом миротворців. Про це йдеться у заяві НАТО. Уже завтра генсек Альянсу Андерс фон Расмусен прибуде до Києва, щоб зустрітися з українськими високопосадовцями. Якщо ж Москва зважиться на такий крок, це буде розцінюватися як пряма агресія з боку Кремля, заявляє заступник глави адміністрації президента України Юрій Зубко. Миротворчий контингент, який називається, який стоїть біля кордону, вже більш ніж 5 місяців, теж важко назвати. Тому це буде вважатися прямою агресією. І я вважаю, що сьогодні мирова спільнота взагалі не піде на такий крок, як наведення миротворчого контингенту з боку Росії. Ми не залишаємося бездіяльними. Учасники НАТО збільшили вдвічі присутність винищувачів над країнами Балтії і почали польоти над Польщею та Румунією. Ми направили додаткові кораблі у Балтійське і Чорне моря. Проводимо кілька навчань у регіоні. Усі 28 країн-учасниць роблять свій внесок у зміцнення колективної безпеки. Ну і, власне, про можливе вторгнення російських військ до України говорить і прем'єр Польщі Дональд Туск. Він заявив про зростання цих ризиків через дії Росії та закликав європейські країни бути готовими до війни. Разом з тим, Туск не знає, як саме реагуватиме Європа в разі російської інтервенції. За його словами, західний світ не має одностайної відповіді на такий виклик. У нас є підстави підозрювати. Ми отримали цю інформацію кілька годин тому, що ризик прямого військового вторгнення Росії до України безперечно більший, ніж кілька днів тому. МЗС України звернулося до Франції з закликом призупинити передачу Російської Федерації стратегічних вертольотоносців типу «Містраль», оскільки Росія продовжує надавати підтримку терористам в Луганській та Донецькій областях. Ми переконані, що в цих умовах віддавати в руки Росії «Містралі» – це наражати Чорноморський регіон та весь євроатлантичний простір на додаткові ризики і загрози безпеці. Петро Порошенко доручив міністру оборони звільнити двох керівників департаментів із закупівлі озброєння та тендерів в армії. Про це президент повідомив на зустрічі з волонтерами, які надають підтримку бійцям АТО. Рішення про звільнення чиновників було ухвалене після розслідування Генпрокуратури, яке виявило неефективне використання коштів Збройних сил України. Двох керівників департаментів. Першого, який відповідав за матеріально-технічне забезпечення і проведення тендерів. Друге, який відповідав за закупівлю озброєння. Сьогоднішнього дня призначені нові, більш ефективні керівники, я сподіваюся. Самі ж волонтери, які спочатку АТО допомагають військовим та гвардійцям, кажуть, найбільша проблема зараз – як доставити гуманітарну допомогу з Європи, не порушуючи закон. Те, що входить в швидку медичну допомогу в аптечки, які є сьогодні у Збройних сил, це не підлягала сертифікація. Друге питання – це питання взагалі переозброєння. Зробити максимальну можливість по отриманню сертифікату кінцевого споживача, те, що постачається волонтерами, було можливо через «Укроборонпром» швидко поставити на територію України. О сертифікатах кінцевого користувача – це те, над чим ми бились всі ці місяці. То, из-за чего приходилось прибегать, в принципе, напрямую к контрабанде, потому что зачастую не удавалось просто завести то, что было необходимо. Это для меня это самое главное решение вот за сегодняшний день. Ну и це ще не все. Далі новини спорту. Дякую, що дивитесь. В ефірі телеканалу ТВА, спортивний блок наших новин, у студії Василь Полотай. Вітаю! Дніпропетровський Дніпро сьогодні ввечері проведе один з найбільш знакових матчів своїй історії. В рамках третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів команда із берегів Дніпра гратиме повторний поєдинок проти датського ФК Копенгаген. Перший поєдинок у Києві тиждень тому завершився нульовою нічиєю, тож цей результат дозволяє обидвом командам мати рівні шанси на прохід далі у плей-офф Ліги чемпіонів. Напередодні дніпряни
прибули до столиці Данії, Копенгагену, де увечері провели тренування на стадіоні Паркен. В Данії зараз перебуває 22 гравці, з яких головному наставнику Мирону Маркевичу сьогодні необхідно буде визначити стартовий склад. Але хто б не вийшов на поле увечері, команда віддасть усі сили, аби пройти до наступного раунду. За словами головного наставника, обидва суперники добре знають один одного, а тому на полі все вирішуватимуть футболісти. В останньому матчі внутрішнього чемпіонату проти Волині через травму не брав участь півзахисник Матеус, а нападник Калініч залишив поле вже на 30-й хвилині. Обидва гравці ключові, але питання появи їх на полі поки залишається відкритим. Точно не допоможе команді нападник Роман Зозуля, який ще з минулого сезону відбуває дискваліфікацію. Поєдинок Копенгагена та Дніпра розпочнеться сьогодні о 21-й годині. А напередодні визначилися 4 учасники раунду плей-офф останнього бар'єру до групового етапу Ліги чемпіонів. Білоруський Бате зумів зробити міні-диво в матчі відповіді проти угорського Дебрецена. Пропустивши першими, футболісти з Борисова вимушені були забивати вже тричі для загального успіху, і вони впоралися з цим завданням. Бельгійський Стандарт зумів виграти на виїзді 2-1 і відчепити з плей-офф грецький Панатінаікос. Словенський Марібор здобув необхідну нічию в дуелі проти ізраїльського Маккабі, задовольнила нічия у матчі проти швейцарського Грасхопперса і французький Ліль. А в дужках ви бачите рахунки перших поєдинків. Мадридський Реал провів перше тренування разом із новобранцями команди, які були підписані в липні-серпні цього року. Поповнення прибуло аж на 120 мільйонів євро. Вперше перед камерами на відкритому тренуванні королівського клубу разом працювали. Кращий бомбардир чемпіонату світу Хамес Родерігес, загравця збірної Колумбії, французькому Монако, щирі боси королівського клубу відвантажили трансакцію в розмірі 80 мільйонів євро валюти. Чемпіон світу Тоні Кроос, який обійшовся мадридцям у скромніші 30 мільйонів виплачених Мюнхенській Баварії, та гроза конкурент Ікера Касільяса, голкіпер збірної Коста-Рики Кейлор Навас, через якого бюджет Реалу схуд ще на 10 мільйонів. Новобранці провели розминку серед старожилів команди. Крістіану Роналду, котрий відновився після травми коліна, Анхеля Ді Марії, який почав тренування після травми, отриманої на чемпіонаті світу, та інших зіркових виконавців. Основна внутрішня інтрига сезону – хто з трьох висококласних голкіперів стане номером один? Дієго Лопес, котрий блискуче провів минулий сезон, легенда команди Ікер Касільяс, а чи новобранець, який засвітився грою на останньому мундіалі, костариканець Кейлор Навас. Зараз Реал почав ретельну підготовку до матчу за Суперкубок УЄФА проти Севільї, який відбудеться 12 серпня в Кардіфі. Ще один європейський грант – Мюнхенська Баварія продовжує свою підготовку до початку сезону у Бундеслізі. Як зараз модно і престижно, команда поїхала за океан до Сполучених Штатів Америки, де проводить турне. Там підопічні Пепа Гвардіоли вже встигли зіграти проти команди з Мексики, проти Чіваса й перемогти. На черзі маркетингові заходи, ініційовані американською лігою сокеру МЛС, яка запросила баварців зіграти поєдинок проти збірної зірок цієї ліги. Пройде він сьогодні в Портленді, традиційно з 2003 року МЛС запрошує іноземні клуби, здебільшого європейські, для такого заходу. В минулому році проти американських зірок грала італійська Рома. Друге коло Мастерзу у Канаді пройшло під швейцарським прапором. Роджер Федерер та Станіслав Вавренка зуміли синхронно пройти до третього кола змагань. Найбільш титулований діючий тенісист планети Роджер Федерер, котрий у цю п'ятницю відсвяткує свій 33-й рік народження, розім'явся на кваліфаєрі з Канади Петру Поланські. Поєдинок тривав менше години, і за цей час фіналіст останнього Вімблдону подарував своєму супернику усього 2 гейми. Матч завершився в 2 сети – 6-2 та 6-0. Цікаво, що це перша поява Роджера на корті з часу поразки на Вімблдоні від Новака Джоковича. Другий сіяний на цьому турнірі швейцарець за усю кар'єру 4 рази виходив у фінал Мастерзу в Торонто і двічі його вигравав. Його співвітчизник Станіслас Вавренка теж грав проти володаря Wildcard, француза Бенуа Пуаре. Пуаре дав бій третьому сіяному на турнірі і навіть виграв один сет, перший з рахунком 6-4. Ну а далі вигравав тільки Вавренка. Щоправда, у вирішальній партії довелося витягувати фавориту цю гру на тайбрейку. Зрештою, 6-3 та 7-6 і швейцарець у третьому колі змагань. Це поки всі новини на дану хвилину. Черговий спортивний блок сьогодні відбудеться під час новин о 21-й годині. Дивіться телеканал ТВА. Зустрінемось.